Листів моїх не спалиш, не згорять, бо писані палким живим коханням. Велечим пір'ям дні перелетять, допоки спаяні два серця листуванням. Допоки дихають життя мотих рядків, таких тремких, як промінь на світанні, таких, як подих невимовної туги, як спалах зірка, що горить постанні. Як передлісся першоцвітів навесні, як літній дощик після довгої засухи, пекучий вітер, що у жовтні знавіснів, із хмаровиння виткав завірюху. Негода раптом вщухне, як колись, і знов шумітиме красою на підгірку. З тобою ми колись в листах зрослись, на нашім небі запалили зірку.